Мокрого снігу ніхто не злякався. У музеї під відкритим небом відвідувачів стає все більше. Зібралися, аби провести люту зиму, набратися сил та позитивних емоцій. Поки всі сходяться, біля вогнища порається пані Тетяна. Газдиня всю ніч ліпила вареники з картоплею. Зараз вариться традиційна українська страва, вареники з картоплею. Так як сьогодні пущення, сьогодні їсться вже останній день сирна продукція, останній день їсться все, що зв'язано, пов'язано з м'ясом, тому що завтра наступає піст. Ми душу вкладали в них. З ізюминкою вони смачні, вони за традиційним старим рецептом вони замішані на заварному тісті. Тому пробуйте, куштуйте. Вони зроблені з душою, з любов'ю. І ось столи наповнюються млинцями, пампухами та макітрами вареників. Першим куштувати українські страви підбігає Владислав. Давайте з картоплею. Домашні? Смачні? Масниця, колодій, пущення – це все назви одного з найдавніших українських свят. Воно символізує пробудження весни та проводи зими. Раніше прощалися із суворими холодами гучно, нині ж не до забав. Проте саму традицію відновлюють. Відступає темрява, наступає світло. Гарний святковий день, він мав би наповнюватися жартами, веселощами, мав би наповнюватися іграми на відкритому повітрі. В той час каталися на санчатах, грали в сніжки, палили багаття. У неділю, пущену неділю, це вже останній день, коли можна було їсти сир там і таку їду. І в понеділок вже наступав піст строгий, вже не можна було їсти м'ясні продукти, молочні, і аж до Великодня. У прабабусиній хусті смакує варениками пані Марина. Жінка розповідає, в її сім'ї українських традицій дотримуються всі. Повинні завжди пам'ятати, не забувати, підтримувати і чим більше, чим почастіше показувати. Показувати, підтримувати, будь-який такий якийсь момент, коли потрібно згадати, не забути і обов'язково передавати нашому поколінню, нашим дітям, а наші діти далі і далі на наступне покоління. Тому що ми є незламна нація, ми є українці. А вже завтра розпочинається Великий піст. Триватиме він до Великодня. І крім ласування варениками чи млинцями, як кажуть організатори, потрібно підготувати себе ще й духовно і фізично. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».